Миколаївщину накривають артилерією. Водночас щойно там наші морпіхи разом з оперативним командуванням «Південь» збили 4 гвинтокрили противника. При цьому 3 повітряні судна на рахунку лише однієї людини. Також вдалося знешкодити ворожий безпілотник, який збирав інформацію для росіян. Загалом наші армійці знищили майже 1000 бойових машин піхоти, 270 танків окупанта і 100 артилерійських систем. Також на Брух наші захисники відправили 19 ППО і 50 систем залпового вогню росіян. Ворог втратив понад 80 літаків і гвинтокрилів. Збіднілі орки і на 400 військових автомобілів. Ворог деморалізований, тому прикривається мирними людьми.